Вулиця Хлібна, 39, дріб 19. Мешканці звернулися до ЗМІ як останньої інстанції, де допоможуть вирішити комунальне недбальство. Третій рік поспіль в одному з під'їздів стіна постійно волога. Фарба лущиться, побілка обсипається. В тому році у нас навіть стіна облізла повністю до кирпича, було видно кладку, про що ми були дуже сильно схвильовані. Працівники житлово-будівельного кооперативу «Полісся» на звернення мешканців відреагували, оскільки люди і надалі не бачать результату. Там казали, що зробили. А хто там зробив чи не зробив? Однак працівники ЖБК швидко знайшли винуватця мокрої стіни. Кооператив схиляється до того, що винні сусіди з другого поверху, які проживають, але вони давали змогу добиратися туди, де, казали, може бути причина, нічого не знаходили. Ми спробували поспілкуватися з представниками зазначеного ЖБК Полісся, але вийшло так, що на роботі всі є, але по факту нікого немає. Головний інженер в відпустці. Є начальник вихідний. Мастер ще є в нас, але він заболів. Нещасний случай. Понеділок керівництво на законному відпочинку. Спілкуємось телефоном. Я відмовляюсь спілкуватися з будь-ким у свій вихідний. Ви зрозуміли, що це мій вихідний. Не ваш вихідний, а мій вихідний. Допоки мешканці у розпачі і не знають, куди звернутися, відповідь поруч. На інформаційній дошці у самому під'їзді. Там нагадують, що люди мають законне право платити лише за ті послуги, які вони дійсно отримали. Костянтин Касьян, Ігор Грач, новини Житомирщини.